Коли вода випариться, то тоді додаємо олійку і піджарюємо трошечки, і буде готове. Додаємо чесничку, він підсмажується, стає солодким, додасть аромату вашому салату. Соломкою нарізаємо солодкий перець, помідорчики і побільше цибулі. І все це перемішуємо. І петрушечки для сили та енергії присолюємо, приперчуємо, поливаємо оливковою олією. Можна додати оцту, але я оцту не додаю. Просто оливковою олією і зичу вам смачного!